Одна з найприємніших речей у нашому житті – це розділити радість зі своїми друзями. Тоді твоя душа наповнюється теплом і взагалі стає якось легко. Такі дні надовго лишаються у пам'яті, бо заради них ми і рухаємося вперед. І сьогодні якраз такий день. Наразі ми прямуємо на Дніпровщину, де будемо вітати своїх друзів з Українського товариства мисливців та рибалок з їх славним 100-річним ювілеєм. За роки нашого знайомства з УТМР разом ми пройшли чималий шлях. Відвідуючи ті чи інші регіони нашої країни, ми знову і знову переконувалися, що кропітка та плідна праця Українського товариства мисливців та рибалок іноді робить майже неможливе. Де б ми не були, чи то приймали участь у полюванні, чи в біотехнічних заходах, в цьому завжди відчувалася рука справжніх хазяїв угідь. Тих людей, котрі приймають на себе всю відповідальність за вірене їм господарство і роблять все можливе для того, щоб зберегти та примножити це багатство і передати його поколінню, що йде слідом. Телеканал «Трофей» пишається своєю дружбою з цією організацією і сподівається, що й далі вона буде взірцем гармонійної та виваженої організації, яка існує для підтримання мисливського господарства на високому рівні та розкритті мисливського потенціалу України. Ми на власні очі бачили, як досвідчені мисливці залюбки діляться своїми навичками з початківцями, а новачки, ті, які роблять лише перші кроки на мисливському шляху, в свою чергу з повагою ставляться до своїх старших товаришів. І тому це братерство однодумців, яке побудовано на спільній меті і спільних цінностях, буде жити у віках. Тож, ми починаємо нашу святкову програму і торгівельна марка «Граф», яка також супроводжувала нас в наших подорожах при будь-яких погодних умовах і завжди доводила, що якість і комфорт – це привілей справжніх поціновувачів активного відпочинку, приєднуються до наших привітань. Мої вітання, шановні прихильники активного відпочинку. Погодьтесь, в нашому бурхливому житті іноді трапляються такі моменти, коли варто зупинитися та поглянути на пройдений шлях, переосмислити його та, зробивши певні висновки, рухатися далі. І сьогодні якраз той день, точніше подія, яка дає нам можливість це зробити. Я говорю про святкування 100-річного ювілею Українського товариства мисливців та рибалок. Звісно, ми не могли не привітати наших добрих друзів з цією знаменною подією, яка відбудеться в Дніпрі. Тож, святкування починається. І ось ми на місці. Ми завітали до управління Дніпровської організації Українського товариства мисливців та рибалок.
Саме відсюди і розпочинаються урочисті заходи, присвячені святкуванню 100-річного ювілею. І на початку ми поговоримо з головою президії Дніпровської обласної ради УТМР Тибаном Василем Федоровичем. Василь Федорович, я дякую, що ви нас запросили на урочисту подію з дня заснування Українського товариства мисливців та рибалок. 100 років – це, я вам кажу, не жарт. Що буде відбуватись? Тому що я знаю, що ви для колег потурбувалися і що запланували грандіозне. Да, дійсно, у нас відбувається 100-річчя з дня заснування Українського товариства мисливців і рибалок. Це надзвичайно велика подія в нашому товаристві. Як би там не було, на сьогодні товариство 100 років працює. І засноване було товариство 11 липня 1921 року в столиці нашої України на тодішній час, це в Харкові, в місті Харкові. З'їхалось на цю подію 8 губерній тоді було засновані, і в той же час Єкатеринославська, яка сьогодні Дніпро. І заснували спілку мисливців і рибалок України. Був підписаний декрет про полювання. І так працювали наші спілки до Великої Вітчизняної війни, але на превеликий жаль в той час було загублено зв'язок з мисливцями, тому що відбувалися такі події. І післявоєнні роки наша організація почала опять свою трудову діяльність, і чисельність організації поступово почала зростати на рівні кожної області, кожної в той час були губернії, потім почали вони знову зростати по обласним осередкам, в первинних організаціях, в районних радах і в обласних також. На сьогоднішній день це сама чисельна організація Українського товариства, я маю в виду громадська організація, сама чисельна на всій території нашої держави. Як би не було, Дніпропетровська обласна організація сьогодні лідер в чисельності, лідер у наданні в користування мисливських угідь. Ми сьогодні маємо 2 мільйона 205 тисяч мисливських угідь, закріплених за структурою Українського товариства мисливців і рибалок, тобто за Дніпропетровською обласною організацією на території Дніпропетровщини в цілому. Це є майже 90% від загальної площі всієї території Дніпра. У нас сьогодні в структурі нашої організації знаходяться 21 структурна організація районна, які працюють в єдиній системі в місті з нами. Сьогодні 563 первинних мисливських колектива, з яких 643 сільської місцевості, тобто там, де проводиться полювання в основному. Якщо брати по територіальним громадам, які сьогодні, то практично можна освідчити і сказати твердо, що в кожній громаді у нас є свій первинний мисливський колектив, який займається як розведенням, так збереженням, так займаються так же самою охороною, відтворенням і безпосередньо займаються тими ж самими хижаками, регулюванням чисельності диких хижих тварин у природі. Також займаються первинні організації, районні фахівці, єгерський склад. У нас на сьогоднішній день згідно чинного законодавства, єгерський склад складає по всій області 234 особи. Якщо взяти повністю склад чисельності працівників, які зайняті в мисливському господарстві по Дніпропетровській обласній організації, то їх на сьогоднішній день 293, майже 300. Це робочі міста, це, як би там не було, заробітна платня і все інше. Ви знаєте, що є певні навантаження, є певні питання. Ми сьогодні гідно будемо зустрічати 100-річчя з дня заснування Українського товариства мисливців і рибалок. У нас на сьогоднішній день вже підписаний наказ про відкриття мисливського сезону полювання на території Дніпропетровської області. Кожна районна організація отримала накази. Відкриваємо полювання 7 серпня о 18 годині. Дні полювання у нас будуть на пернату дичину. Це субота, неділя, середа та четвер. 4 дня на тиждень. Тобто даємо змогу нашим мисливцям якомога більше відпочивати, якомога більше займатися своєю улюбленою справою і проводити досуг і відпочинок на природі. Згідно урочистого засідання, яке сьогодні будемо празднувати, я вас також дякую, що ви приїхали, пан Василь, на наше урочисте засідання. Воно буде проходити в Державній обласній адміністрації за участю першого заступника голови обласної державної адміністрації Орлова Володимира Володимировича, заступника голови обласної державної адміністрації Карпенка Сергія Руслановича, директора юридичного департаменту обласної державної адміністрації Большешапова Олега Володимировича, директора департаменту екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації Панікарової Ірини Валентиновни. Запрошені також представники
Дніпропетровської обласної ради. Буде в нас присутній і радник голови Дніпропетровської обласної ради Донченко Олександр Сергійович, начальник управління взаємодії з правоохоронними органами Свиренко Олександр Анатолійович, начальник управління з питань екології та природних ресурсів Дніпропетровської обласної ради Комановський Антон Вікторович. Ну і практично всі правоохоронні органи та територіальні органи, з якими працює наша організація. А вона немалочисельна у нас, і ми також запросили до нашого урочистого засідання начальника обласного управління Державного рибного агентства в Дніпропетровській області Волкова Василя Івановича, начальника Дніпропетровського обласного управління лісового і мисливського господарства Кравченка Олександра Олександровича, начальника головного управління Держпромпоживслужби Літошко Святослав Володимирович. Практично всі ті державні та територіальні організації, з якими ми працюємо на сьогоднішній день, вони будуть всі присутні. Також у нас буде присутнє керівництво Всеукраїнської ради на чолі із головою президії Всеукраїнської ради Шулером Миколою Степановичем, а також буде член президії Всеукраїнської ради присутня Матешко Ірина Анатоліївна. По кількісному складу, то в нас буде присутніх приблизно десь більше 100 чоловік людей на нашому урочистому засіданні. Всі керівники організацій районних, міських і міжрайонних, які є в системі, в структурі нашої організації, та бухгалтери чи касири, які працюють і являються штатними працівниками. Тобто засідання буде урочисте, і я хочу відмітити те, що кожного із них, як би не було, ми відмітимо грамотою, подякою за багаторічну працю в системі, за ту взаємопорозуміння і підтримку, яку вони нам дають. Ми всіх абсолютно відмітимо грамотами, подяками і цінними подарунками. До речі, хочу сказати, пан Василь, те, що ми з вами домовлялися на прошлій нашій передачі, у нас була розмова, що ми готуємося на видання книги. Так, я зрозумів. Значить, на видання книги у нас пішло майже більше, ніж півроку. Я вам тоді казав, що ми книгу вспіємо надрукувати до 100-річчя з дня заснування. Так я вам сьогодні покажу, що книга ця вже вся зроблена. Вона має 156 аркушів. Значить, тут освітлена робота кожної районної організації в цілому. Є архів фотографій, які ми ще знайшли первоначальні 24-го року, перший з'їзд з Дніпропетровщини. Історичні фотографії, яких, не знаю, знайшли ми з архівних даних, знайшли ми там із покоління в покоління вони передавалися, і сьогодні вони тут, ці книжки, освітлені. Перший з'їзд мисливців Єкатеринослава, перший голова, урядник був, він тут на фотографії. Далі другий з'їзд, 32-й рік, 33-й рік, воно тут все освітлено, і книга дуже вона цікава. По-перше, в першу чергу я на кожну значну подію, десятиріччя, були відзначені нашою організацією такі значки або ювілейні дати, всі вони відмічені. Всі значки тут. Автор книги я, як би там не було. Ну тоді від вас автограф. Далі я вам її дарую, і щоб ви розуміли, от моє звернення, мої поздоровлення мисливцям, моя підпис. Далі в нас іде Микола Степанович, керівник Всеукраїнської ради, історія заснування Українського товариства. І Дніпропетровська обласна організація, коли створилася, заснувалася, ось перша фотографія, вона тут. І потім пішли 32-й рік, бачите, фотографія також. Да. І також потім пішли, от, починаючи з Апостолівської районної організації, керівник, чим займаються, як вони ведуть, що в міжсезоння вони роблять і так далі. І закінчили ми Юр'ївською організацією. І в кінці є історія, яка освітлена фотографіями. До речі, оце квиток 47-го року. 47-го року отут написаний. І мисливець 1895 року народження. Тут все це зазначено, такі були квитки. Я навіть такий квиток знайшов із архіву. Як би не було, далі переходимо до історії. Історія в нас дуже велика, дуже обширна, і можна тут, чесно кажучи, деякі керівники взяли її в руки, то були в захваті, от пішли фотографії з архіву. Оце в нас
90-річчя, 10 років назад, в тій же самій державній адміністрації, де ми будемо сьогодні проводити захід, оце було 10 років назад, у нас такий захід там же ж був. Сьогодні ви будете там побачити, я думаю, що така ж сама фотографія на такому ж фоні обласної державної адміністрації, тільки через 10 років, 10-річчя. 110. Сьогодні, ні, за 110 я кажу вам, сьогодні буде така фотографія. Це голова обласної державної адміністрації мені вручав подяку, я йому Червону книгу України також вручав. Тут же, в цьому приміщенні. Це було 10 років назад. А далі пішли будні, життя, біотехнія, заготовка, полювання, боротьба з хижаками. От 6 хижаків були впольовані з вовків, тобто, як би там не було на території. Це все з території нашої області, ці всі фотографії взяти, тут все в архіві. От 15-й з'їзд, де ми вибирали Миколу Степановича, от наша делегація була на з'їзді. От з архіву також 95-річчя було в обласній державній адміністрації. Перший зал, круглий стіл за участю голови. Голова, тут написано, хто проводить, хто дає яку інформативну даність. Це архівні дані, це також Микола Степанович був у нас, це трошечки молодший, я трошки був, мабуть, десь 15-20 років назад. Да, ну, Цікаво. ви сьогодні ознайомитесь, от той же самий, теж 90-річчя, теж були такі, от, ну, є красиві фотографії, це історія, от 90 років, губернатор вручає мені, а я вручаю, він мені годинник вручає, іменний наручний, а я йому вручаю Червону книгу України. Отака книга вийшла на 156 сторінок, я вам її дарую. Дякую, але автограф. Тут повинен бути ваш автограф. Зараз напишу. Дивіться, я ще хотів би, щоб ви побажали щось для наших телеглядачів, особливо для майбутніх членів Українського товариства мисливців та рибалок. Хотів би побажати нашим членам товариства в першу чергу міцного здоров'я, добробуту, мирного неба, родинного щастя, якомога більше бувати на природі і як мисливець мисливцю зичу міцної руки і міткого пострілу. Дякую. А з вас автограф. Дякую. Зараз напишемо автограф. Отакий трофей ми привеземо до Києва від Дніпра. Звісно, ми не могли пропустити такий урочистий момент, як нагородження відзнаками членів УТМР. Бо впевнені, що це той самий випадок, коли нагорода знаходить свого власника. Досвідчені професіонали своєї справи, які віддають свої сили та час заради доброї справи, давно вже встали взірцем, який надихає молодих фахівців. І ця урочиста подія по-справжньому надихає і дає впевненості, що мисливські традиції будуть жити довго на нашій землі. А цивілізоване полювання – це норма сучасного світу. Це є таке вирізане нашими майстрами Українського товариства мисливців. Спіймавши влучний момент, нам вдалося взяти інтерв'ю у голови Всеукраїнської ради УТМР. Хто, як не він, може детально розповісти про минуле і сьогодення цієї громадської організації. Ну що, шановні телеглядачі, у нас є змога поспілкуватися з головою Всеукраїнської ради Українського товариства мисливців та рибалок Шуляром Миколою Степановичем. Микола Степанович, у мене питання номер 1. Що почався ваш шлях довжиною життя? Тому що ви займалися і займаєтесь, я гадаю, що улюбленою справою.
свого життя? Звичайно. Так в житті мене трапилося, що я, по-перше, народився на Волині, де всі люблять природу. Мій батько був мисливець, тому привив мені любов до природи. Я ходив маленьким за ним, носив сумочку з хлібом. Якщо далі, то ми пішли шляхом навчання в лісовому технікумі. Перший факультет мисливствознавства був в Шацький лісовий технікум. Відповідно, я там його закінчив. І після закінчення навчання пішов. От в Київську направлення було в Київську область, обласну організацію ТМР, єгерем мисливського господарства. На той час Димирське обласне мисливське господарство. Відповідно, трапилося, що моя, як кажуть, робота збіглась моїм хобі. Це ж не тільки полювання, а ми говоримо про те, що повсякденна робота у гіддях, охорона, як ми говоримо, відтворення, інше. Це рутинна робота, особливо єгеря, ми розуміємо, інше. Ну і відповідно так пішов старшим єгерем, мисливствознавцем, закінчив Московський СКІЗО, це сільськогосподарський інститут на той час, одне відділення там біолог-мисливствознавець. Тобто навчався з професіоналами, професійними мисливцями з усієї, як говорять, тоді країни. Були вчителі Колосов, інші, які знали свою справу, Томілін. Як кажуть, старої закалки. Да. Я говорю про те, що, перш за все, відповідально ставитись на кожному участку своєї роботи до того, що ти робиш, не підставляти ні людей, не підводити до, як кажуть, щоб люди довіряли тобі, тому що ми працюємо з людьми, особливо членами товариства постійно. Я займався і збором членських внесків в мисливському господарстві, виїжджав по селам, інакше не буде утримання. Тобто те, що ми сьогодні робимо, відповідно, ну і багато не скажеш. Життя так склалося, що люди довіряли скрізь. Не вперше, я думаю, в історії мене обрали головою обласної організації в 87-му році. Я ще не був членом КПРС, а той час це було скандал. Але люди обрали мене без всяких, як ми говоримо, там підкулісних, інші. Молодого хлопця сказали, ми довіряємо йому, а не комуністам, які там 68-70 років завжди приходили. Хоча я не тягнувся, не спішив, так, а говорив наоборот, що я ще навчусь, повчуся. Ну, так трапилось, що мені довіряли і державні структури, і голова обласної ради народних той час депутатів, інші. Тобто треба тримати на нашому рівні громадської організації керівників різного рангу районної, обласної. Необхідно тримати і мати контакт з державними структурами. Просто коли ми приїздили до вас в гості, я бачив багато відзнак від екс-президентів. Співпраця з Держлісагентством, це позиція державної структури. Вони оцінили і всі ці пропозиції про нагородження, про відзнаку там, почесною грамотою Кабінету міністрів чи подяка від президента Кучми. І, відповідно, пропозиція Держлісагентства була, що мені присвоїли свій час заслуженого лісівника України. Перше працівнику громадської організації я отримав звання. Тому я думаю, що в історії і в житті людини люди оцінюють За вчинками. вчинки, то звичайно. Я вас, по-перше, вітаю зі святом 100-річчя. 100 років – це не просто, як то кажуть, дата Українського товариства мисливців та рибалок, але я вам скажу, це якийсь і підсумок, і також плани на майбутнє. Ну, не будемо загадувати плани, в принципі, ми говоримо нашого товариства, що тримати стабільну ситуацію, перш за все, ми говоримо про товариство, про людей, берегти свій потенціал професіоналів, досвідчених людей, які працюють в нашій структурі. Відповідно, від цього залежить і діяльність громадської організації на рівні районної, обласної, і відстоювання всіх цих, ми говоримо так, питань, які піднімають, ми говоримо на 7 рівнів
особи або організації, які зацікавлені знищити, ми говоримо одним, знищити те, що є діє і дає зиск державі і людям. Будемо відстоювати інтереси людей, перш за все, для того, щоб мати можливість утримувати мисливські угіддя і мати право людям полювати в мисливських угіддях. Це головне. Ну і зберігати тваринний світ, тому що ми ж не просимо милостиню у держави. Ми за кошти членських внесків. Сотні мільйонів ми витрачаємо на кошт щорічно для того, щоб в сезон полювання вийти, мати право людині спокійно відпочити на природу. Тому такі завдання товариства, ну, а моє особисто, я думаю, що потрібно навчати і давати можливість молодим надалі, щоб вони піднімали нашу галузь. У нас є молоді, активні професіонали. Я думаю, що з часом ми вже так обговорювали, що будемо планувати на те, щоб поступово, як кажуть, підводити підсумки і давати можливість працювати молодим. Микола Степанович, ви як мисливець, який вид полювання вам більш до вподоби? Тому що я знаю, ви переполювали на різних видах полювання, але який більше до душі? Де ви відпочиваєте? Кожне полювання має свої, як кажуть, цікаві моменти. І відповідно, коли маєш рушницю, маєш можливість. Перше полювання – це на пернату дичину, це на качку. Я завжди щорічно відкриваю і стараюсь, там не великі колективи, а так, щоб відкрити традиційно інші і мати можливість надалі виїжджати, якщо є так переліт, чи є, чи ні, подивитися на схід сонця, захід сонця, на природу. Інші питання на парнокопитне, ми говоримо так, на трофейне полювання, то перевагу даю індивідуальному полюванню, посидіти на вишиці, подивитися, що підходить, подивитися, що в природі є. І не мета там, щоб зразу ж там добути, чи менше. Я так на зайця, русака раніше було, знаходився, а зараз вже багато не ходиш, стоять на заломі, як кажуть, це теж. Але виїжджаємо теж на зайця, русака. На вовка зараз вже кількість тієї, що було, вже немає, тому ми її чуть-чуть регулюємо, і я спокійний в тому, що цього сіроманця на Україні стало менше, особливо в північних регіонах. Сюди він перейшов на південь, це більше всього навіть Дніпропетровська, Запорізька, другі області, де його на полях стало більше. А з чим це пов'язано? Пов'язано, дивіться, з кормовою базою і з наявності умов мешкання. Може, зараз тут яри не зорані і бур'яни є, інші, йому спокійніше тут. Кормова база, косуля, звір шукає де краще. Ну так. В тому числі і хижак. Микола Степанович, так як на чолі 100-річчя Українському товариству мисливців та рибалок, я хотів би, щоб ви нашим телеглядачам побажали щось на майбутнє. На сьогоднішній день підводимо підсумки того, що зроблено товариство з 2021 року. Хочеться на сьогодні ще раз щиро привітати наших мисливців з нашою датою сьогодні, щоб вони оцінили сам особисто, що він зробив, оцінив роботу минулих мисливців. Відповідно, побажати тільки, щоб берегли вони природу, цінували те, що ми маємо, берегли наше товариство, всіляко підтримували на рівні первинної організації, районної ланки, обласної організації. Ну і відповідно можу завірити, що на рівні Всеукраїнської ради у нас штат і колектив як і обласних організацій, як членів президії Всеукраїнської ради. Ми завжди стоїмо так, щоб відстояти, захистити інтереси нашого товариства. Це наразі важливо сьогодні, тому що, ще раз не буду говорити ці такі відповідальні дні, але здоров'я, благополуччя, стабільності всьому і миру в нашій державі – це головне. Нам лишається лише приєднатися до побажань Миколи Степановича і розділити ці радісні моменти справжнього свята. Свято, яке стане черговим етапом та крапкою відліку для майбутнього розвитку славетного УТМР. Отака червона книга, щоб вона кончилась, щоб вона трошки, може, тончала, але тут, правда, правоохоронні органи сидять, не можна. А наприкінці
Хотілося б ще раз відзначити тих людей, котрі своєю повсякденною працею внесли вклад у розвиток мисливського руху України. Шановні мисливці, з нагоди 100-річчя утворення УТМР дозвольте привітати вас всіх зі святом, побажати міцного здоров'я. Наша організація пройшла великий шлях 100 років з дня свого створення в Харкові 21-го року, 11 липня. І з цієї нагоди хочу поздоровити всіх членів Українського товариства мисливців і рибалок із цим прекрасним святом. І дай Бог, щоб на ваших стволах були всюди удача, ні пуха, ні пера і здобутки на нашій мисливській ниві. Цей випуск добігає до кінця, але обов'язково буде продовження святкування, на цей раз в Добропіллі Донецької області. Тож свято триває. Уважаемые наши соседи, коллеги, от имени Президиума Харьковской областной организации ОР разрешите вас поздравить с юбилеем, столетием образования ОР. Пожелать вам здоровья, охотникам ни пуха, ни пера, рыболовам ни фаса, ни чешуи. Звенять голоси, як сопілочки, чарівні запальні україночки. Я ще раз дякую присутнім представникам державної влади, які підтримують наше товариство. Ну і однозначно всі голів районних наших осередків, не так юридичних язиків, а ваші всіх первинні організації всіх мисливців із святом, здоров'я всім, благополуччя, стабільності, миру. Свято вас! Юрівська районна організація, голова.